Безвіз відкрив нові можливості вільно подорожувати по Європі. Дехто відмовляється від придбання автомобіля через тому, що не знає законів, чи просто боїться космічних сум. Сьогодні тернополянам розповідять про те, як розмитнити правильно автомобіль. І сьогодні у нас у студії голова громадської організації Тернополі Євросила Віктор Лехман і Андрій Іванишин. Доброго дня. Представник. Які зміни чекають людей, що бажають придбати автомобіль за кордоном і розмитнити його? Ну, змін ми взагалі не бачимо ніяких. Тобто законопроєктів про розмитнення доступне для кожного українця. Нема таких законопроєктів в комітетах чи в Верховній Раді, щоб були доступні розмитнення для автомобілів. Зараз, на даний момент, наша громадська організація занесла зміни до закону Бурбака, щоб люди, які купують собі машини на іноземній реєстрації, платили по 200 євро в рік, і повністю за ними всі були дані, хто на тій машині їздить і так далі. А на рахунок розмитнення, ну, держава не йде ні на які, поступки ніякі не йде, щоб людина могла розмитнювати автомобіль там в районі 2-3 тисяч доларів. Тільки можуть розмитнити автомобіль, який стоїть в Європі від 8 тисяч, і плюс-мінус розмитнення ще десь 2-3 тисячі буде стоїти, тобто 11-10 тисяч для українця. З нашим теперішнім часом, з нашими заробітками, це мало кому доступно. Це 2010 року машину потрібно брати. Якщо взяти машину 2010-го, то буде розмитнення дешевшим, так? Ну, кажу, якщо машина буде, наприклад, 2010 року, підходить Євро 5, то розмитнення буде десь в районі 2 тисяч доларів. А якщо брати машину там 2000-х років, яка коштує там в Європі 1,5-2 тисячі доларів, то розмитнення у нас буде стоїти десь 6-7 тисяч доларів. От навіть я цікавився, щоб придбати автомобіль за кордоном, і мене цікавило, скільки коштує саме процес розмитнення, і є онлайн-калькулятори, так? Є, по яких можна казати рік автомобіля, чи точно вони показують ціну? Що там є похибки? Ви маєте на увазі про теперішній час розмитнення, так? Так, ну, це вам не можу сказати, чи воно дійсно там правильні калькулятори, тому що я не цікавився іменно тою процедурою. Ну, є в мене знайомі, які розмитнювали автомобіль, який підходить під Євро 5, то обійшлось людині десь 2200 за розмитнення автомобіля, який там коштує в районі 8 тисяч. Тобто фактично виходить, що автомобіль купує людина за 8 тисяч, 2 тисячі платить просто за документи, за перевезення через кордон, так? Ні, це не платить за перевезення за кордон, він сам його привозить сюди. Сам привозить. Так, а якщо брати якусь фірму, щоб вона привезла вам автомобіль, який підходить під розмитнення, то я не знаю, скільки фірма буде брати. То, напевно, вже в районі 3 тисячі. 3 тисячі вже. 800. А от з яких країн найчастіше тернополяни перевозять автомобілі? Маєте на увазі на розмитнення чи по Німеччина. Іноземних? Німеччина, в основному. Німеччина. А чому? Там машини не так сильно зношені, розумієте. Там німці собі просто поїздять 2 роки і машину вже лишають і беруть нову. Так. Тобто за кордоном сім'я має 5 автомобілів, 3, так? І якщо десь він вже десь поцарапався трішки, його моментально продають. Ну продукти. Там, я скажу так, в Німеччині, наприклад, чуть-чуть тріщина на лобовому, це вже все. Техосмотр не пройдете взагалі, треба міняти. А якщо ми візьмемо процедуру розмитнення за кордоном, то вона відрізняється від української чи ні? Ну дивіться, в Молдавії, щоб розмитнити любу машину, 280 євро. Угу. А в нас, тобто, ну, у нас зовсім інші цифри. Взагалі більшість країн Європи, такі як Німеччина, Франція, які розвинені, в них немає розмитнення. Вони там тільки ставлять за першу реєстрацію, в районі 80 євро їм обходиться така процедура. Тобто, якщо він взяв, наприклад, там в Польщі автомобіль, німець, приїхав в Німеччину, він її не розмитнює. Він тільки платить за першу реєстрацію, повністю весь пакет поставити на німецькі номера, і їм там вийде в районі 80 євро. Розмитнення є в поляків, якщо я не помиляюсь, там, по-моєму, 3,8% від вартості автомобіля. Тобто, якщо врахувати європейські ціни і наші, і зарплати українські, європейські, то можна відчути різницю. А скільки займає от сам процес розмитнення автомобіля? Наприклад, якщо я звернуся в юридичну якусь фірму, так, і мені допомагають розмитнити його? Ну, там максимум тиждень часу. Ну, щоб знайти машину, щоб там документи підготувати, туди-сюди привезти. І, ну, приблизно, я думаю, тиждень часу, ну, не знаю.
Точно. Коли покупець купує автомобіль, так, з Тернополя, наприклад, там, чи з Західної країни, то він ще не бачить автомобіль вживу, те, щоб можна було підійти, його оглянути. Онлайн-трансляція, Viber. Угу. Зараз навіть користується сучасними технологіями, так, щоб подивитися. А той, хто фірма, яка вам має пригнати машину, вона не зацікавлена взяти вам якийсь автомобіль, так, який так. тут прийдеться ремонтувати і так далі, тому що це їхній імідж, і вони, я думаю, що ніхто би так не хотів пригнати комусь якийсь автомобіль, бо купити там дешевше, mm-hmm. зекономити і українцю його всунути, то тільки хіба якісь шахраї роблять. Якщо це є фірма, вони зацікавлені так, щоб... Якщо вони вам купили автомобіль, пригнали, то вони зацікавлені, щоб ви ще потім своєму другові, своєму родичу так через них це все зробили. Тобто він свій буде підривати авторитет, наприклад. Це навіть фірми, які займаються автомобілями на іноземній реєстрації, приганяють сюди автомобілі, які не розмитнюються, які їздять там по різних схемах, за які ми, звичайно, зараз боремося, вносимо законопроекти, щоб не було ніяких схем, щоб українець міг доступно їздити на автомобілі. Навіть такі фірми, вони не зацікавлені вам пригнати хлам, як кажуть. І те, що наша влада там говорить, що понавозили хлам з Європи, не може бути хлам, тому що там обов'язково є процедура техогляд. І там нема таких схем, що там якось без машини, чи там щось, на щось очі закриють. Там такого немає. Там проходить машина техогляд, якщо вона справна, вам тоді її можуть поставити на реєстрацію. Інакше вони не поставили вам в Європі машину на реєстрацію, якщо не пройде техогляд. А от, Андрій, якщо ми візьмемо, заговорили за фірми, які перевозять, чи вони надають якусь гарантію в Україні, чи надають, тобто, на якість автомобіля? Я не можу вам сказати, я не займаюся. Я не працюю в такій сфері. Чи там гарантію якусь, ще щось. А чи існує процедура повернення автомобіля, якщо мене щось не влаштовує? Чи це вже немає, якщо кошти були перераховані, тобто я вже придбав автомобіль? Так, я думаю, що існує, тому що я знаю, наприклад, таких людей, які давали завдаток там 100 євро чи 200, машина не підходила, то віддавали завдаток. Тобто все, але якщо вони хочуть далі в них замовити, то я думаю, що це, що там все нормально, повернення можна зробити. Коли я дивився на автомобілі, зрозуміло, що, наприклад, якщо взяти вас, так, його ціну в Україні, подивитися на автомобіль за кордоном, то краще придбати в Німеччині чи Польщі автомобіль. Але проблема в тому, що людина, яка от тільки починає, хоче купити собі цей автомобіль, то вона стикається з проблемами оформлення документів, які потрібно, і часто звертається в юридичну компанію, тому що бояться попасти у руки шахраїв. Чи бувають випадки, і як можна оберегтися від шахраїв, які пропонують перевезти автомобіль за дешево? Якщо ви маєте на увазі цей, на рік машину, так? Чи ви хочете під Євро-10? Євро-10 я не можу сказати. Під рік є випадки, тому що є такі машини, що вже просрочили, і людина не знає, коли машина заїхала. В такому випадку треба йти до провірених людей. До таких, поїхали ви з Тернополя, поїхали у Львів, не знаєте, в кого машину візьмете, а потім кому ви повернете, як ви не знаєте, де він знаходиться. Але є в загальному, якщо брати автомобілі на іноземній реєстрації, взагалі-то є сайти. Наприклад, литовський сайт є офіційний за машини, які стоять в них на реєстрації, так само польський. Тобто ви, якщо берете в когось автомобіль на іноземній реєстрації, тобто по схемах, яких там приїхали, чи в режимі транзиту, ви можете онлайн подивитися її статус в Литві, чи в Польщі, чи вона на обліку перебуває, чи вже знята з обліку, чи є страхівка. Чи техогляд пройдений, чи її завезли взагалі там на... тобто зняли випадки... з реєстрації, взагалі просто привезли як на розборку і вам тут продали як машину, яку стоять на реєстрації. Це все провіряється дуже, дуже легко. Тобто заходите на сайт, вводите номер машини, і воно зразу вам виб'є, чи та машина стоїть на реєстрації, чи вона є в розшуку, чи вона конфіскована в іншій країні. Тобто це не є проблема. Тобто люди, якщо люди хочуть брати автомобілі на іноземній реєстрації, провірити це все, і навіть ту же фірму, яка приганяється цей автомобіль, це все дуже легко провіряється. От ми заговорили за фірми, які приганяють автомобіль, так, перевозять з-за кордону. І знаю, що є така процедура оформлення автомобіля на фірму. Тобто я рахуюся як працівник фірми в Україні, тобто це підставні компанії, так, рахуються? Ні, це не підставні. Можуть бути підставні компанії, але в загальному, в основному,
ті, хто працює з тими автомобілями, привозить їх сюди для українців, вони працюють з фірмами легальними, які великі фірми в самих Литвах. Тому що українець теж може поїхати там відкрити фіктивну фірму, як ви кажете, загнати сюди 10 машин, і потім та фірма пропаде. І ті машини будуть в людей висіти в воздусі. Але в загальному ті, хто іменно займається цим, вони працюють з фірмами, які не фіктивні, а великі фірми, які дають гарантію, що машина не пропаде. Взагалі-то по тих схемах виходить, що українець бере ту машину в оренду, користується і повинен там її перегнати раз в рік, якщо вона в тимчасовому вазі. Ну, взагалі-то для того і от несеться законопроект, щоб не було цього тимчасового ввезення, от як на Івано-Франківщині недавно сталася трагедія. Якщо б не активісти Автоєвросили, невідомо, чи знайшли б вже того винуватця того ДТП за ту дитину. Тому і ми хочемо, щоб прийняли той законопроект, платити в державу тих 200 євро, а не платити комусь якимось схемам. По-перше, це дуже велике надходження в нашу державу. По-друге, кожного водія, який буде їздити на цьому автомобілі, його знайти буде легко. Тобто він буде в загальній базі даних. Його буде поліція знати, хто на тій машині їде, митниця і всі остальні органи. Тобто це купа плюсів для нашої держави. Тобто плюс для українця, що він зможе їздити на автомобілі, плюс для держави, що будуть гроші, плюс для всіх наших структур, які працюють там, митниця, поліція, теж вони проблем не будуть мати з тим, що десь сталося ДТП, сталося якась крадіжка чи ще щось з участю автомобіля на іноземній реєстрації, його десь там лишили або розібрали, і все, і до побачення. Тобто... Ну, якщо візьмемо, наприклад, в Тернополі дуже багато є випадків, що виявляється автомобіль крадений, чи сталося, як ви казали, в Івано-Франківську ДТП, і не знають, хто власник фактично є автомобіля, так, бо або на фірму він оформлений, чи взагалі на іншу людину йде, і, тобто важко вияснити, хто здійснив дорожньо-транспортну пригоду. А от чи є пільгові категорії населення? Нещодавно говорили про те, що бійці АТО зможуть перевезти через кордон один автомобіль собі. На даний момент такого законопроекту нема. Я спілкувався теж з хлопцями-бійцями АТО, є знайомі. То вони чекають такого законопроекту, що вони зможуть собі привезти автомобіль і не розмитнювати його. На даний момент його ще немає. Ще не прийняли. Але знову ж вернуся до законопроекту Бурбака, в які наша організація внесла зміни. Там є пункти такі, що для бійців АТО це буде безкоштовно. І навіть якщо ми візьмемо в умовах антитуристичної ситуації, так, то ці автомобілі можна було б використовувати і на сході, бо для бійців потрібні, так, ці автівки. Ну, так, там, в принципі, дуже багато людей, які займаються, іменно працюють з фірмами, що приганяють сюди автомобілі, вони дуже багато туди завезли автомобілів то, іменно для АТО, тобто безкоштовно. Звітам привезли сюди, тобто не дають наші «Жигулі», а дають нормальні машини туди, приганяють, злетять з Польщі. А от якщо взяти, хочу придбати автомобіль, країну, яку порадите обирати, який найпростіший процес і найдешевше буде? Процес оформлення чи якість машини? І процес оформлення. Почнемо з процесу оформлення. Ну, так. От дам Андрію слово. Ну, я думаю, не знаю, як там в Польщі, я не був. Я собі брав машину, сам особисто їздив в Литву. Я вам скажу, процес дуже простий. І простіше чим? Тому що там люди розмовляють на російській мові. Ну, тому що там говорити з людьми не проблема. І оформити теж не проблема. Оформити там автомобіль півгодини? Так. І там електронна черга, все як має бути. Ну і машини якісні, тому що там дуже багато з Німеччини возять. Ну і я вважаю, що з Німеччини кращі машини, тому що там, ну, відповідна якість. З власного досвіду, який автомобіль взяли в Литві? Ауді. Ауді, так. А якщо по якості, то ми говорили про Німеччину. Більшість тернополян віддають перевагу саме якості німцю, так? Так. Ну, в мене Мерседес. Всі віддають німцям перевагу зараз. Я собі купив Мерседес. Тобто той Мерседес, який я собі придбав, там він коштує 3200, а в нас такий коштує 9. Дуже суттєва різниця. Люди, які займаються розмитненням, перевезенням, так, тобто вони беруть досить великий відсоток. Виходить 30% вартості від автомобіля чи ні? Ні, це неправда. Це неправда. Ну, я ще раз повторюсь, вам не можу сказати про фірми, які привозять машини під розмитнення. Я можу тільки говорити за фірми, які
привозять по там литовським фірмам чи по польським фірмам сюди на іноземні реєстрації. Вони беруть повністю собі на фірму, там в них залишається плюс-мінус $300. Тобто... Тому що вони враховують там зразу і поставлення на учет, і техогляд, і страховка, і за те, що вони сюди її приженуть. Тобто там же ж в нас бензина в євро коштує, а не в гривнях, так як в нас. Дорожче виходить. І в них там виходить, що на фірму лишається там $200-400, не більше. А по розмитненню автомобілів, скільки фірма бере, то не цікавився і не можу сказати вам, скільки вони там, який відсоток беруть. Наприклад, коли людина купує новий автомобіль в Україні, йде довгий процес з документами. У мене з ними і брав автомобіль, в Одесу їздив так в порт, забирав його нового, і була дуже довга процедура. Якщо ми візьмемо за кордоном, це виходить швидше і по якості кращі автомобілі виходять, а брати автомобіль краще 2016 року чи 2010-го? Ну, звичайно, що 2016-го машина новіша, звичайно. Ну, якщо ви поїдете за границю, ви рахуйте дорога. Туди, наприклад, їдете день. Там оформляєте день, ну якщо ви хочете там переночувати, бо вам важко, ну, наприклад, 4 дня максимум. Ну там з документами, суто там, за день ви машину, ну, оформите на документи, на себе, як ви там, чи під розмитнення, не знаю. І, а то все решта дорога. Європа йде на зустріч, вона бажає, щоб автомобілі так продавалися в Україні. Звичайно, новий ринок фактично звичайно, відкривається. Звичайно, так. Вони хочуть з нами співпрацювати. Ну я би хотів додати, розумієте, якщо би зробили... Наприклад, розмитнення не зробили там євро 5 10-го року, не старше 7 років, а зробили би доступніше для людей, щоб люди могли купляти собі машини 2000-х років, які будуть коштувати недорого, то українець скорше зможе придбати собі потім дорожчий автомобіль, тому що він собі купить дешевий, поїздить на ньому трошки, йому легше жити буде, він більше зможе заробити. І поступово він буде собі купляти новіший і новіший автомобіль, і дійде до того, що він купить новий автомобіль з так, часом. А що? Не так, як колись було, дідо купив москвича, бо працював. І на ньому ще внук їздить, так? І на ньому їздить, ще і правнук їздить. Тобто в нас ще до сих пір лишається ота система, що ми автомобіль – це є розкіш, і ми її повинні передавати з покоління в покоління. Ну, 21 століття, я думаю, що автомобіль – це не є розкіш, це є просто... предмет пересування, так як для нас мобільний телефон. Ще повернусь до цієї, то що наша, ну, є такі люди, що говорять, що завозять сюди хлам. Ну, який хлам, я не розумію. Ну, поставити Ланос чи Жигуль проти Ауді чи, наприклад, Опеля. Ну, елементарно, подушки безпеки, гідроосвітлі руля. Ну, я думаю, що це є машина. Розмір коліс. Так, розмір коліс. Якість металу. Я вам скажу, ціна, ну... На запчастини не відрізняється. У нас у студії телефонний дзвінок, бачите, яка актуальна тема, то тернополяни телефонують, хочуть запитати. Алло, доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. То до вас звертається інвалід першої групи, колясушник. Я чекаю вже четвертий рік на машину з фонду. Чи ви порадили мене? Як би мені отримати заграничну з ручним управлінням? Чи є така можливість? І яка би вартість була? Саме пільга, якщо візьмемо люди з межними можливостями, так? Чи є для них пільги за кордоном? Пільги були точно для інвалідів. Тобто, наскільки я знаю, тому що в мене батько теж інвалід першої групи, я цікавився, 2 роки назад були пільги для інвалідів, тобто без розмитнення, так як держава мала би надати автомобіль, але немає можливості в нашій державі на даний момент. І вони зробили, були пільги на інвалідів. Чи зараз ці пільги діють, я не можу сказати вам. Ну, я думаю, що нічого не мінялося. І за кордоном знайти автомобіль з ручним управлінням теж не проблема. Там теж є інваліди, в цілому світі є різні люди. Так, з людьми. Ну, я знаю, в мене знайомий дядько брав теж на інвалідну машину, він інвалід, це теж, ну, машину він там взяв за якусь там вартість, не знаю. Він сказав, що процедура вся коштувала там €100 чи €200, не більше для інвалідів. Тобто в Україні постановка на учет безплатна
для інвалідів. Ну там за щось треба дати машину, я не знаю, не можу сказати. От там я не можу сказати для інвалідів, тому що таке не стикався. Ну, от в Україні поставити науки на учет, наприклад, ви взяли там за границею машину і хочете в Україні поставити. Ну, 5 років назад, я знаю, таке було, що для інвалідів безплатно було поставити науки на учет. В Україні. Є там ще нюанси на рахунок інвалідності. Ще раз повторю, що я цікавився цим. Інвалід, який привезе собі по пільгах автомобіль за кордону і без розмитнення, тобто по пільгах розмитнень, він не є власником цього автомобіля. Власник цього автомобіля є соцслужби. Тобто після смерті інваліда цей автомобіль вертається в державу. Він не переходить в спадок. Він не переходить в спадок і його продати не можна. Не тільки можна. В такому випадку, якщо не зробили ніяких змін. Раніше було таке, що в такому випадку, якщо інвалід користується цим автомобілем більше 10 років, то тоді він може його там чи передати. Переоформити документи, так. Так. Якщо дякую, що відповіли. Так бачите, людей цікавить. Куди звертатися у Тернополі? Чи можна, наприклад, для людини прийти у вашу громадську організацію і запитати про документи, порадитись, проконсультуватися? Звичайно, можна. У нас є свій офіс, ми орендуємо офіс, вивіска, є номер телефону, можна подзвонити і, наприклад, там договоритися про консультацію, щоб ми запитати там про документи. На сайті є номера телефонів кожного регіону України, є номера безпосередньо в Київ, до юристів є номера. Тобто проконсультуватися по тих автомобілях, які не розмитнені, якісь людей є питання, чи там машина десь не в вагоні, чи ще щось, можуть спокійно звертатися і підскажемо. Розкажемо, де це можна взнати і як це можна взнати. А коли не знаєш, де купувати автомобіль, багато є перепон саме. Дякую вам, що ви завітали сьогодні в нас на ранок, розповіли, як правильно придбати, де. І нагадаю, що сьогодні в нас завітали представники громадської організації «Євросила». «Автоєвросила». «Автоєвросила». Громадська організація, всеукраїнська організація «Автоєвросила». А нашим маленьким тернополянам пропоную переглянути мультфільм на каналі ТТБ.